У понеділок, 20 грудня, дитячий садок «Світлячок» прийме дітей. Попереднє відкриття закладу було заплановано на листопад, проте його кілька разів відкладали. На сьогодні ремонтні роботи і в приміщенні, і зовні повністю завершені. Садок, який розрахований на 180 малюків, рішенням сесії прийняли до комунальної власності міста. Щоб ви, друзі, зрозуміли, це наш унікальний проєкт наших молодих архітекторів, тому що такого садочка в Україні немає. Дай Бог, щоб він сподобався нашим діткам, які вже в понеділок будуть в дитячому садочку. Після цього депутати внесли зміни до бюджету громади на 2021 рік та до рішення про програму соцекономрозвитку. Це ті рішення, які потрібно виконувати вже терміново, це ремонт каналізаційної мережі по вулиці перехресті Ленінній Черкаській було додатково виділено 3 мільйони. Також були перерозподілені ще деякі кошти, як це ремонт і доріг, в тому числі. І також ми надали субвенцію, можу сказати, в розмірі 5 мільйонів сьогодні державного обласному бюджету для того, щоб вони вирішили питання щодо проєктування деяких робіт, які потребують швидкого вирішення. Питання стосується розміщення військових на території Сумської області. Розглянули на сесії питання про подовження терміну повернення фінансової позички для КП «Міськводоканал». Кошти підприємство отримало із цільового фонду для погашення боргу за електроенергію, але використати їх так і не змогло через неузгодження в процедурі повернення. Про суму йде 1 мільйон 800 тисяч. Заборгованість сьогодні у зв'язку з підняттям ціни вартості електроенергії десь до 20 мільйонів. Це може викликати негативні дії зі сторони Суми обленерго щодо можливого відключення деяких водозаборів. Ну, я думаю, що цю ситуацію ми будемо опрацьовувати сьогодні з Сумою обленерго, щоб вони такого не здійснювали, будемо шукати джерела фінансування. Більшість депутатів рішення про подовження терміну повернення цієї позички не підтримали. Поки що порозуміння просто з депутатською комісією не відбулося сьогодні, бачили це на голосуванні. Поки що не хочу коментувати, тому що є різні аргументи. Аргументи, що підприємство не довело всю повністю інформацію, як це потрібно. Ну, все ж таки, моя позиція була все ж таки підтримати. Наступне засідання чергової сесії міськради відбудеться за тиждень, 22 грудня. Депутати мають прийняти ряд цільових програм і бюджет громади на наступний рік. Тоня Борзеленко і Володимир Сурков, АТВ.